Донецьком. Партія регіонів з комуністами хочуть озброїти своїх прихильників і готуються зачищати країну. Про тиждень в пошукові перемир'я говоримо сьогодні. Вітаю вас. Звільнити затриманих учасників акцій протестів без жодних умов і далі вимагає столичний Майдан. Владний варіант закону про амністію вступив в силу сьогодні, на другий день після опублікування, але опозицію він не влаштовує. Зі сцени Майдану оголосили у вівторок, на сесії парламенту вимагатимуть переголосування. Чим іще здивував сьогоднішній мітинг, Руслан Харченко розповість. Минулої неділі опозиція відмовилася від проведення народного віче. На цьому тижні вони анонсували замість віче так званий інформаційний мітинг, на якому пообіцяли оголосити подальший план дій Євромайдану. За годину до початку на площі було малолюдно. Втім, ані люті морози, ані затяжний протест, ані тиск силовиків зупиняють киян від походу на Майдан. До початку виступів політиків зібралася повна площа. Хоча спочатку багато хто прямував до іншої пам'ятки Києва – барикад на Грушевського. Сьогодні вільно пересуватися всередині могли усі бажаючі. Щоправда, лише до передової. Багато було сімейних пар та родини з маленькими дітьми. Ми хочемо показати, що гордилися тим, що зараз відбувається в Україні. Ми за Майдан підтримуємо. Обратили її увагу на те, що там немає ні п'яних. Даже никто не курит, мне кажется, там. Мы пришли, например, не на экскурсию. Мы пришли сюда за добром. Вот приезжаешь сюда, і от що душа, що тіло відпочиває. До внутрішніх військ та Беркуту зараз не підійти нікому, навіть пресі. Традиційно сьогодні провели перформанс матері, які закликали міліцію перейти на бік народу. У перших рядах протестувальників настрої не змінилися. Стоятимуть до останнього. Повірте мені, скільки потрібно? Рік, два. Більше. Я і державну роботу все лишив разі майбутнього кращого. Щодо самого віча, а точніше інформаційного мітингу, то лідери опозиції сьогодні звітували про свій вояж до Німеччини і переговори з представниками ЄС. Лідеру удару Віталію Кличку ця країна найбільш знайома. Він заявив, Європа пообіцяла створити міжнародну комісію з розслідування злочинів проти українських борців за свободу. У нас немного времени для создания этой комиссии, это буквально несколько дней. Время идет на часы. У нас нет времени раскачивать. Депутати знову дають обіцянки. Цього вівторка повинні голосувати закон про амністію. Інший, де йдеться про безумовне звільнення заручників. Усі політики, які виступали зі сцени на Майдані, закликали до єдності, розширення майданів у регіонах та запевняли, що Європа наразі буде підтримувати Україну не лише словами, а й фінансово. Але умова знову та сама – зміна влади. Наразі пріоритетна задача – звільнення активістів. За словами Яценюка, вже звільнили 122. В режимі очікування 116. Свободу кожному герою! Здивувала поява на сцені представника партії регіонів Віталія Грушевського. Депутат зі знаковим прізвищем підтримав протестувальників, виголосив свій план дій та заявив, що готовий позбутися членства у фракції. Моя позиція така: якщо зрадив один раз, то можеш зрадити іще. Якщо в партії регіонів вважають, що я не вартий бути в їхніх лавах, то нехай мене виключать. Всі виступи палко підтримував народ, жодного разу не висловивши невдоволення, таким чином давши зрозуміти, що такий перебіг подій поки всіх влаштовує. Руслан Харченко, Вадим Верба, ТСН «Тиждень» 1+1. Дякуємо, що живий. Такими словами зустрічав Майдан звістку про те, що знайшовся лідер автомайдану Дмитро Булатов. З'ясувалося, він тиждень балансував між життям і смертю. Його викрадення – ще одне підтвердження того, що активістів карають не лише в судових залах, а й просто на вулицях. Репресії пішли далеко за межі столиці. Незгодні ризикують втратити роботу, свободу, здоров'я і навіть життя. Різновиди розправ у сюжеті Ольги Кашпор. Забарикадований периметр у центрі столиці зараз найбезпечніше місце для майданівських активістів. Будь-який крок назовні – це крок у невідомість. Тиждень його шукали серед живих і мертвих. Дмитро Булатов, лідер автомайдану, зник саме тієї ночі, коли Беркут влаштував масові облави на автоактивістів. Знайшовся на восьмий день у селі під Києвом. Чоловік побитий йде, весь у крові, такий страшний, то саме. Говорить, я Дмитро Булатов. Мене розп'яли,
прибивали то ли гвоздями, то ли пробивали руки. Ухо кусок отрезали. Хотели выколоть глаз, и после этого опустили нож и порезали лицо. Катів своїх Дмитро не бачив, каже, тримали у темряві. Потім вивезли в ліс і викинули. Звідти дійшов до села. Добре, до свидання. Удачі тобі. Той самий сценарій, почерк і місцеві, що й у випадку з іншим активістом Ігорем Луценком. Ті самі питання під час допитів. Його довго питали і узнавали, хто це фінансує. Є підозра така, що міліція передала бандитам в руки людей, яких потім катували. І це одна й та сама група, яка здійснювала захоплення і Луценка, Вербицького. І Булатова. Для міліції Булатов зараз не лише постраждалий, а й підозрюваний у справі щодо масових заворушень. Де юре він під домашнім арештом, де-факто у приватній клініці. Розголошувати свій діагноз Дмитро заборонив. Відомо лише, що його прооперували. Лікарі та нардепи не пускають слідчих в палату. Це гальмує слідство, скаржаться в МВС. Хоча й без показів головного фігуранта робота над версіями йде. Можливо. Пропажа громадянина Булатова у зв'язку з отриманням певних коштів. Це може бути інсценування з метою вчинення провокацій, щоб викликало в суспільства негативний резонанс. Наразі точно відомо про негативний резонанс на Заході. Посли Євросоюзу та Сполучених Штатів у шоці. Пані міністр юстиції, чи можете ви коротко пояснити зникнення активістів протягом останніх 2 тижнів? Я точно так, як і ви. Хвилююсь і не розумію відповіді на питання, які ви мені поставили. Тим часом у столиці палають машини, які брали участь у пробігах до маєтків можновладців. Загалом за тиждень 30 спалених авто у різних районах. У тому числі машини працівниці канадського посольства і 2 журналістських сімей. Усі погорільці були в так званому чорному списку, що вже кілька тижнів гуляє в інтернеті. Назва статті «Знайди фашиста у своєму дворі». В цьому списку був номер нашого автомобіля. Це є системна акція залякування людей, які там десь були задіяні. У суботу згоріло авто, якого немає в переліку. Його хазяйка виявилася родичкою судді, який присудив домашній арешт Дмитру Булатову. А ви взагалі там на Майдан ходите? Ні, я там ні разу навіть не була. Саме після цього випадку міліція звітувала. Одного з паліїв спіймано. Це 26-річний громадянин Грузії, який нібито отримував 300 гривень за кожну машину. Про замовників ані слова. Ми ставили вам чемодан. Хто дивився за тим чемоданом, який тут стояв? Жінка беременна на 8-му місяці, порошки вона употребляє, безсовісні такі. Це дружина і півторарічний син лідера спільної справи Олександра Данилюка. Данилюк з однодумцями захопив 3 міністерства у центрі Києва, після чого змушений був евакуйовувати родину. У мене було спілкування з представниками Служби безпеки України, які після Міненерго мені сказали, що в тебе дружина, в тебе дитина, і ти давай не балуйся. Я вирішив відправити їх терміново за кордон. Під час посадки на літак сім'ю взяли у заручники, стверджує він. Знайшли 150 грамів білого пирожку в пакетику і на цій підставі почали затримувати її виліт. Вони постійно питали, де я, що я роблю, чому я не приїжджаю. Журналіст Сергій Висоцький якраз був в аеропорту. Із запису Данилюка в соцмережі дізнався, що сталося. Вирішив розібратися. Ну, я побачив, значить, кучу людей в штатському. Я намагався якимось образом їх на камеру записати. Вони просто делали так, как, знаете, тараканы при включении света, они так хоп и разбегались. Неофициально люди из охраны аэропорта, они говорили, что да, там какой-то был вброс непонятного вещества. Щоб Світлана з сином таки вилетіли, довелося втрутитися посольство однієї з європейських держав. У посольстві підтвердили, такий випадок був. Натомість Міністерство доходів і зборів, до якого зараз належить митна служба, заявило, розповсюджена Данилюком інформація дійсності не відповідає. Что это до конца было, мне непонятно, но воевать, знаете, с грудными детьми и беременными женщинами, это как-то за гранью добра и зла уже. Сховати сім'ю довелося і сумському журналістові Євгену Положію. Міська організація партії регіонів надрукувала список ворогів, де він на першому місці.
підозрюю, що за антикорупційні статті за участь у місцевому Євромайдані. Люди мене просто попередили, щоб я за 2 години вивіз родину з міста, тому що сюди заїхали харківські бандити, вони чатують біля редакції, біля мого дому. У місцевому осередку ПР пояснюють, чорний список – це крок на упередження. Толпи людей приходили по домам наших регіоналів, і тому наша міська організація була вимушена зробити заявлення. Якщо з членами партії регіонів, членами їх сімей щось случиться, то відповідальність знесуть ті люди, які призивають це робити. Але йдеться про відповідальність за законом, зауважує партієць. Яке відношення я можу мати до тітушки? Я займаюся общественной деятельностью. Ми проводимо кінолекторії. Якою нерозбірливою може бути Феміда, цього тижня побачили мешканці Дніпропетровська. Після штурму обладміністрації люди в цивільному хапали на вулицях і доставляли у відділки випадкових людей. На очах 13-річного сина скрутили його батька. Машина остановилась, вискочила 2 чоловіка, і ось ззаді просто за руки схватили, я відскочив. Закинули в машину, приехали метров 10-15, и там впереди нас тоже шел какой-то человек. Его тоже так же само подъехали, схватили, закинули и уехали. В арештованого 4 дітей дружина знову при надії. Каже, чоловік на акції не ходив, весь день був вдома. Але блискавичний суд, який відбувся вночі, доказів не розглядав. З 12 ночі до 3 ночі їх осудили. Їм всім дали це по 2 місяці. Серед людей, які затримані, є людина, яка має цукровий діабет, інсулінозалежна. Людина, яка хвора на ДЦП, людина астматик. Завдяки розголосу багатодітного батька і підлітка з ДЦП наступного дня апеляційний суд таки випустив. 23-річний луганчанин Павло лишився роботи за свою громадянську позицію. Коли всі виходили на мітинг в підтримку Януковича, я вийти відмовився. Після цього директор сказала мені писати заявлення об уході. Керівник соціальної служби, де працював Павло, каже, справа не у мітингу. Мої претензії к нему абсолютно не связаны с тем, что он не пошел на митинг. Специалисты социальной работы приняты именно для выполнения социальных инициатив президента. И если человек говорит мне, я против політики президента. Я йому сказала, я не можу тобі довіряти, як сотруднику. Спецпризначенці, які знущалися із козака на цьому відео, досі при роботі і при погонах. Хоча люди, які роздивлялися відео в інтернеті, вже поіменно впізнали фігурантів, написали депутатам. Шукати винуватців треба у спецпідрозділі «Ягуар», що базується на Вінниччині у Калинівці. Але офіційне слідство досі не просунулося. Ольга Кашпор, Олена Осенко, Олена Черняєва та Оксана Солодовник. ТСН тиждень. 1+1. Міліція сьогодні намагалася вручити постанову про арешт лідерові автомайдану Дмитру Булатову. Поблизу клініки Бориса з'явилися 6 автобусів із Беркутом. Втім, депутати та іноземні дипломати змогли завадити врученню постанови. Вся ця ситуація вкрай негативно позначилася на стані покаліченого викрадачами автомайданівця, стверджують його побратими. Петро Порошенко повідомив, що сьогодні Шевченківський райсуд не задовольнив клопотання слідства про обрання щодо Булатова міри запобіжного заходу у вигляді арешту. Порошенко наголосив, що справу закрито і Булатов може пройти лікування за межами України. Цю інформацію підтвердили і в Генпрокуратурі. Як щойно стало відомо, Дмитра Булатова у супроводі народних депутатів повезли в аеропорт Бориспіль. Звідти його доправлять на лікування у Литву. Крок від фатальної межі протистояння міг зробити цього тижня парламент. Він зібрався терміново і, здавалося, почав діяти осмислено. Скасовані найбільш скандальні закони 16 січня, які опозиція назвала диктаторськими, пішов у відставку прем'єр Азаров. І постало питання про формування нового уряду. Але потім настала черга закону про амністію, і на сцену вийшов президент із погрозою розпуску Ради. Про парламентські компроміси і провали тижня далі Сергій Швець. Можливо, вони і справді хотіли як краще. Втім, вийшло як завжди. Почалося у вівторок швидким і результативним голосуванням. Парламент скасував усі суперечливі закони, які знову збурили народ і призвели до перших жертв. Радісні очі опозиції і рукостискання більшості створили ілюзію порозуміння ворогів. Однак постав закон про амністію, і ілюзія зникла. Рано зраділи. Тільки на перший погляд здавалося, що конфлікт почав розв'язуватися. Станом на вечір вівторка політики не можуть домовитися, як, кого і чому амністувати.
Парламент розходиться, а криза затягується. Середа – маленька п'ятниця. Цього разу саме вона підбивала підсумки політичного тижня. Зранку члени уряду встигають проскочити повз журналістів на засідання і лише потім оголошують про відставку Миколи Азарова. Він сам стає попередником і представляє змінника, свого заступника Сергія Арбузова. Опозиція може ставити собі плюс. Одна з вимог Майдану виконана. Новий керівник уряду випромінює миролюбність. Сподіваюся, що розслідування усіх справ буде швидко завершене. Маю надію, що більш не буде жертв і постраждалих у протистояннях. З вікон засідання Кабінету міністрів видно заблоковану вулицю Грушевського та палац «Український дім». Там збираються повстанці. У цей сам час колишній прем'єр Микола Азаров вже відлітає у Євросоюз. Тепер на відпочинок. Натомість його однопартійцям в парламенті відпочинок тільки сниться. Влада і опозиція радяться про амністію арештантів. Впродовж протистояння за ґратами лише в Києві опинилися 150 людей. Навіть частина регіоналів схиляється до думки, що їх варто відпустити. Ледь не третина фракції показала, що має власну думку і схильна йти найбільший компроміс з опозицією. Обстановка, атмосфера в ній була далека від тої, яка б демонструвала єдність. Депутати нагадували отару, яка чекала пастухів, які б прийшли і продемонстрували свою волю. Відчувши коливання соратників, які заговорили навіть про зміни до Конституції, у парламент терміново прибув президент. Кажуть, розмова була різка. І зрештою фракція скорилася перед волею глави держави. Кілька секунд і 232 голоси за варіант амністії від представника президента Мірошніченка, який сам плутався в тексті закону. Цього законопроекту взагалі ніхто у вічі не бачив. Перекази слухали, але навіть якщо не було можливості його розстережувати, то потрібно було як мінімум зачитати його для того, щоб всі зрозуміли, за яке рішення вони повинні проголосувати або чому вони повинні мотивувати свою неучасть у прийнятті цього рішення. Отже, мітингувальники отримали 15 діб на виконання таких вимог влади. Перше – звільнити всі зайняті в Києві та інших населених пунктах приміщення органів державної влади та місцевого самоврядування. Друге – розблокувати вулицю Грушевського в столиці для поновлення транспортного сполучення. Третє – розблокувати інші вулиці, площі та бульвари в Києві та інших містах, окрім тих, на яких відбуваються мирні акції протесту. Четверте, виконання вимог влади має засвідчити Генеральний прокурор України і повідомити про це на сайті Генеральної прокуратури. Лише після цього кримінальні провадження щодо масових акцій протесту будуть закриті, а їхні фігуранти звільнені з-під арешту. Якщо поставлені умови не будуть виконані, сама амністія втратить чинність на 16-й день. Опозиція заявила, що таким чином влада протизаконно бере протестувальників у заручники. Влада підтвердила, що вона є політичним терористом. Бо це є закон про заручників тієї влади. Як терористи беруть заручників, а потім торгуються тими заручниками. А в цьому законі вони навіть вказали конкретні статті. За переказами, президент, переконуючи власну фракцію, скористався своїм найважчим аргументом і заговорив про розпуск парламенту. Більшість коментувала цю розмову неохоче. Не можемо знайти один спільний варіант. При тому, що є проблеми у людей, люди гибнуть, люди на морозі і так далі, то ми якраз і достойні того, щоб нас взяти всіх і розпустити. Дякую. Так, але ж вас не будуть розпускати, ви ж ухвалили. Будуть розпускати, я думаю. Будуть розпускати. І чому ви ж послухалися, все зробили, як треба. Я вважаю, що якраз і треба нас розпустити. Так. Незалежні експерти говорять, що саме зараз для фракцій регіонів підійшла мить істини. Вже є певні кроки, якісь консультації, на зустріч навіть не опозиції, так, а на зустріч своєму майбутньому. Я маю на увазі цих представників, тобто представників фінансово-промислових груп країни, особливо тих, які мають серйозні активи всередині країни і хочуть будувати серйозний бізнес за межами країни. Так чи інакше, навіть недолугий закон ще не діє. Старт йому має дати генпрокурор, що є абсолютним ноу-хау для української юриспруденції. Та найголовніше, закон, який мав би зняти напругу суспільства і показати Заходу добру волю влади, не виконав свого завдання. Є тільки один вихід. Врешті-решт треба знайти рішення, яке б допомогло країні рухатися вперед. Це має статися, і відповідальність за те, щоб зробити це якнайшвидше, неминуче лягає на уряд. Пропозиції президента Януковича ще не досягли того рівня, щоб вважати їх достатніми для змін.
Пильнує і Росія. Приховані переговори не припиняються. За різними даними, в Києві побували Володін та Сурков – найближче оточення Володимира Путіна. Вчора наші оператори спробували познімати в прем'єр-палаці. Але пильна охорона не дала отримати якісну картинку. Так що підтвердження приїзду російських емісарів ми намагаємося отримати офіційним шляхом. Тим часом Україна на межі дефолту. І новини з економічних фронтів абсолютно не радісні. Нового уряду не буде вибору. Треба приймати непопулярні рішення і відповідати за них. Це шалені ризики для опозиції. Я особисто себе не бачу в уряді президента Януковича. Не бачу, що представники партії «Удар» будуть працювати в складі цього уряду. Європа каже, що це є ідеальний варіант, коли буде формуватися коаліційний уряд. Ну, знаєте, брати на себе співвідповідальність, але Україна на межі просто дефолту, ну так само не було би зовсім правильно. Опозиція вже заявила, що не братиме участі у формуванні нового уряду. Це значить, що він не буде коаліційним, і президент змушений подавати свої кандидатури на посаду прем'єр-міністра та міністрів. Для рядового громадянина це, зокрема, значить, що генеральна лінія влади, щонайменше в економіці, точно не зміниться. Віктор Янукович нині хворіє і не озвучує свого бачення майбутнього уряду. Говорить про замирення. З якнайбільшим розумінням і прихильністю буду ставитися до потреб і прагнень людей, враховуючи ті помилки, які бувають у кожної влади, бо ж помилок не припускається лише той, хто нічого не робить. Всі резони для збалансування влади таким чином вже нібито назріли. Потрібна більшість в парламенті, яка на це погодиться. І дехто твердить, переформатування можна чекати вже за кілька днів. Принаймні так оцінює ситуацію людина, яка не раз брала участь у таких парламентських революціях. Навіть я в цьому впевнений, що наступна сесія вже не буде сесією безголосих. Це буде сесія, коли кожен депутат буде вимагати право висловити свою позицію. Це добре вже починають розуміти депутати-мажоритарники, а їх 225. Отой дзвінок про можливе дострокове припинення повноважень Верховної Ради України буде мати своїм наслідком, що вони тепер будуть говорити від імені своїх виборців. А ситуація серед цих виборців вельми напружена. Якщо безсилими виявляться політики, майдани і антимайдани остаточно переселять політику на вулиці. Тоді трагедія на Грушевського може виявитися лише прелюдією. Сергій Швець, Ірина Павленок і Марія Васильєва. ТСН «Тиждень» 1+1. Не згодні мовчки мерзнути майданівці-радикали. На відновлення переговорів між владою та опозицією ще до початку нової сесії, тобто до вівторка, наполягають ветерани-афганці і об'єднання «Правий сектор». Так, саме той «Правий сектор», що взяв на себе відповідальність за початок штурму на Грушевського, тепер хоче долучитися до переговорів і обіцяє відвести своїх із барикад біля Кабміну на вихідні позиції Майдану, але за умови – амністія спочатку. Не парламентські, анархічні, щоправда, лише на перший погляд, чужі для владної еліти і навіть офіційної опозиції. Олексій Бобровников почав знайомитися із новою силою, що хоче увійти в політику. Хватайте своє життя! Ми на грані! Ви не знаєте, скільки вам ще жити залишилося! Новий стиль перемовин. Після 19 січня слово «провокатор» поволі зникає з лексикону політиків, які до цього моменту називали провокатором будь-кого, хто тримав в руках щось важче за прапорець. На цих кадрах Віталій Кличко намагається назвати провокаторами цілий натовп. Це провокація! Віталій починає. Не роби дурниць! Вибратися палки викиньте! І програє. Бо розмовляти зі сцени і в розлюченому натовпі, який вимагає дій, велика різниця. Де останні лідери, скажіть, іди, шукай інші лідери. І лідери не забарились. Знайомтесь, Дмитро Ярош. За освітою філолог, революціонер за покликанням. Він один з очільників руху «Правий сектор», родом з Дніпродзержинська. Слава Україні! А ось це прес-аташе руху Артем Скоропадський, громадянин Російської Федерації. Колишній журналіст поважної економічної газети цієї зими остаточно перейшов на бік протестувальників. За крихітну статуру і відчайдушність його прозвали 30 кіло хоробрості. Правий сектор має і бійців, і юристів. Поява правого сектору як організації стала сюрпризом для всіх. Радикальні націоналісти, футбольні фанати, крайні праві, деякі крайні ліві або антифа і ще трішечки скінхедів. Як вони могли об'єднатися в один рух?
Футбольні фанати «Динамо» і «Арсеналу», яким у інший час достатньо лише побачити одне одного, щоб влаштувати бійку без жодних очевидних для простих смертних причин, а в ці дні вони вперше союзники. Це виглядає нереальним, і я намагаюся з'ясувати структуру нового об'єднання. Кістяк організації – патріотична організація «Тризуб». Один з її засновників – Дмитро Ярош, і очолив правий сектор. Серед інших – Унаунсо. Заслабла після смерті одного зі своїх лідерів структура. Приєдналася до об'єднання вже в розпал протестів. Організація «Білий молот». Молоді хлопці націоналістичного спрямування. Створена минулого року організація відома акцією зі знищення незаконних гральних автоматів. Решта – від футбольних фанатів до звичайних неорганізованих учасників спротиву – приєднуються до сектору спорадично і не інтегровані в його структуру. В якийсь момент, правда, не на Грушевського у Києві, а в Донецьку, до протесту приєднуються і ультрас Шахтаря. Всі вони вийшли не під гаслами європейськості. Єдине, що їх єднає – прагнення боротьби з тотальною корупцією і терором офіційних силових структур. Правий сектор став першою організацією, яка взяла на себе відповідальність за радикальні дії. Втім, координатори спротиву не приховують. Праві узгоджують свої дії з офіційним Майданом. Єдиний представник офіційних опозиціонерів, якому вони безумовно довіряють – Андрій Парубій. Рік тому ось таким вони не сприймали його. Але тепер інша справа. Це шматки асфальту, які просто входили в тіло. Він теж пролив свою кров на Грушевського. Він змінився. Ми можемо сказати, що повна координація дій є з правим сектором. У мене, як команданта Майдану, як керівника самооборони. Парубій – єдиний з лідерів Майдану, якого вони готові делегувати на перемовини з Януковичем. Сила, яку очолює Ярош, оформила свої конкретні умови. Негайне визволення заручників в обмін на звільнення території вулиці Грушевського. Я думаю, що найактуальнішим є включення в переговорний процес представників Майдану, представників тих же афганців, представників правого сектору. Афганці – серйозна сила, бо помножена на бойовий досвід. Ми виступаємо єдиним фронтом на захист народу України від будь-якого насилля та беззаконня. Тепер вони отримали союзників. Досі лідерам протесту вдається тримати своїх активістів у межах жорсткої, а не фатальної тактики. Вони обіцяють, так буде і надалі. Дедлайн – вівторок, 4 лютого. У цей день протестувальники чекають від влади початку відступу. Позиції визначені чітко в наших вимогах. Це звільнення абсолютно всіх заручників, які зараз перебувають. Це припинення кримінальних всіх справ і впроваджень по активістам. І це повернення, ну як мінімум на сьогоднішній день, це повернення до Конституції. Того зразка, який ми вважаємо більш лояльним до українських громадян. У разі пасивності влади праві обіцяють відновити демонстрацію сили. Всі бачили, розуміють і знають, якими засобами і діями ми намагаємося пришвидшити, прискорити переговорний процес. Всі ці засоби, дії наші, вони відомі абсолютно всім, вони будуть продовжені. Лише деякі з учасників сектору показують своє обличчя. Але скоро це, ймовірно, зміниться. Мені вдалося з'ясувати одну важливу новину, яка залишає більше питань, ніж відповідей. Цей план поки не озвучують офіційно. Але таке рішення правим сектором уже прийнято. Правий сектор вирішує перетворитись на справжню політичну партію. Офіційну структуру на кшталт «Батьківщини» чи «Свободи». Реєструватися в Мін'юсті, балотуватися в парламент, висувати кандидатів. І в разі їхньої перемоги вдягати краватки замість шоломів. Олексій Бобровников, Сергій Кисельов, ТСН «Тиждень», 1+1. Партія регіонів з комуністами тим часом придумали свою відповідь правому сектору, терміново створивши громадську спілку «Український фронт» для зачистки від окупантів, як заявив його ініціатор, харківський губернатор Добкін. Попри такий войовничий настрій, «Український фронт» хоче вступити і в переговори між владою та опозицією на тих же правах, що і радикали-майданівці. Про найгарячіші події в регіонах України наші власні кореспонденти.
У Харкові укріплення адмінбудівлі цього тижня ніхто не штурмував. Втім, Майдан став головною темою всеукраїнського зльоту первинних організацій партії регіонів, яка вирішила створити Український фронт. Так назвали створену тут громадську організацію. Як заявив Михайло Добкін, фронт має на меті очищати та зачищати Україну від тих, хто прийшов сюди з окупаційними планами. Найвищий обласний держчиновник фактично оголосив про створення силових формувань, які мають протидіяти євроакціям у місті області та навіть організувати походи з визволення захоплених адмінбудівель в різних регіонах України. За даними організаторів, на зльоті було 6 тисяч осіб. У якості символа фронт матиме георгіївську стрічку. Все це, каже держчиновник, заради уникнення громадянської війни. Спецпотяги з 2000 антимайданівців цього тижня знову пішли з Криму на Київ. Тим часом львівський потяг на Сімферопольському вокзалі зустрічали міліціянти в бронежилетах та з кийками. Пасажирів не випускали з вагонів. Міліція каже, перевіряла інформацію, що в Крим їдуть провокатори. Пасажирів налякали, провокаторів не знайшли. Тим часом кримські регіонали зібрали контракцію у піку Меджлісу. Щойно той оголосив проведення мітингу з вимогою зупинити кровопролиття. Меджліс, аби уникнути провокацій, зібрався в іншому місці. Кримські татари вшанували загиблих у київських сутичках та вимагали переобрати кримську владу. Користуючись от тими складними процесами, які є в нашій державі, вони зараз можуть знову відновити сепаратистський проросійський рух. Одне з останніх рішень кримського парламенту – заборонити на півострові об'єднання «Свобода». Однак прокуратура Криму нагадала депутатам, що зробити це може лише суд. У Тернополі сьогодні люди зібралися на вже традиційне народне віче, щоправда, проходить воно не на Майдані, а біля пам'ятника Степану Бандері. Більшість цих людей увесь тиждень, можна сказати, жили на кількох поверхах обласної ради. Утім, це не заважало працювати чиновникам облдержадміністрації. Загалом, революційні події цього тижня в області перейшли у площину юридичну. Тернопільський адмінсуд скасував рішення обласних депутатів про створення загону самооборони, виконкому облради та народної ради. Також прокуратура оскаржує рішення міської ради про перейменування одного з центральних майданів на площу Героїв Євромайдану. Утім, попри рішення суду, тернопільські жінки створили свій загін самооборони. Вони мають в першу чергу захистити себе і своїх дітей. А якщо треба, то допомогти чоловікам. У Хмельницькому мітингувальники, що звели кількаметрові барикади із мішків зі снігом перед входом в адміністрацію, увесь тиждень вимагали звільнення губернатора. Утім, безрезультатно. Люди продовжують чергувати на барикадах, а до Дня Героїв Крут влаштували кількатисячну смолоскипну ходу. У Дніпропетровську за тиждень після побоїща під облдержадміністрацією на традиційне віче у парку зібралося близько тисячі людей. Поруч силовики у шоломах. До облдержадміністрації мітингувальники сьогодні вирішили не йти. Під адмінбудівлями мітинг прихильників влади. Підступи охороняють бійці у шоломах. Тут настільки боялися штурму, що облраду обмотало колючим дротом зсередини. Вікна забили фанерою, підготували пожежний брандзбойт, а паркан навколо ОДА обмазали солідолом. Волна гражданського хаосу розбилась о Дніпропетровщину, як о волнорез. Після минулого штурму міліція затримала 37 людей. 21-го з них відправили до СІЗО на 2 місяці. Але немає жодного затриманого з армії невідомих у масках, що отоборилися в самій облдержадміністрації під час побоїща. Армія невідомих на очах у міліції била мітингувальників та стріляла з травматичної зброї, зокрема і по працівникам ЗМІ. У міліції згодом пояснили, це добровільні помічники. Влада каже, народні дружинники. Хто дав їм дозвіл так чинити, губернатор відповідати відмовляється. Будемо розбиратися. Тобто ви не знаєте, хто ці люди і коли вони прийшли? Ми будемо розбирати. Між тим, СБУ провела обшуки і затримала 2 керівників місцевої свободи. Кажуть, знайшли вибухівку та екстремістські матеріали. У партії твердять, це тиск, а вибухівку опозиціонерам навмисно підкинули. У Сумах найнесподіванішою подією цього тижня став силовий розгін мітингувальників з будинку рад, які мирно, за згодою міліції, зайняли приміщення. Утім, вночі саме міліціонери жорстоко розігнали та побили мітингарів. В результаті двоє опинилися в лікарні, 9 під домашнім арештом, а керівника міської міліції підвищили до полковника. Судили активістів уночі під посил. Міліція ж застосування сили до мітингарів заперечує, як і інформацію про завезених з Харкова молодиків, що, за словами активістів, переслідують їх, чергують біля їхніх будинків та офісів. Тим часом мітинги під гаслом «Стоп Майдан» почала організовувати партія регіонів. Обласна державна адміністрація нині забарикадована. Усі входи зсередини забиті дерев'яними щитами, а чиновники заходять через чорний вхід. Міська рада переїхала до іншого приміщення, де депутати ухвалили звернення до президента з вимогою припинити переслідування учасників протесту, а арештованих випустити без додаткових умов.
У Запоріжжі протягом тижня не працює кінотеатр «Байда», будівля якого розташована поруч з облдержадміністрацією. Двері тут забарикадовано зсередини, персонал не може потрапити на свої робочі місця. Як стало відомо ТСН, саме тут дислокуються молодики, які разом з міліціонерами брали участь у жорстокому розгоні мітингу минулої неділі. Частину найманців можна було бачити і в облдержадміністрації. При цьому у прокуратурі, коментуючи інформацію про молодиків, заявили, що цими людьми могли бути рятувальники та працівники облдержадміністрації, які начебто вийшли на захист своєї будівлі. Нагадаю, внаслідок кривавих подій у Запоріжжі було затримано 48 осіб. Кілька активістів місцевого Євромайдану, серед яких екс-прокурор області Олександр Шацький, зникли. Згодом усі вийшли на зв'язок, зокрема Шацький повідомив, що змушений ховатися через інформацію щодо погроз убивства. Більшість людей, затриманих минулого тижня, перебувають під домашнім арештом. Попри це, облдержадміністрацію цілодобово стереже міліція. Рух прилеглими вулицями закритий. Попри те, що ані сутичок, ані масових акцій непокори в Одесі впродовж цього тижня не було, місцева влада готувалася до штурму. Після того, як минулої неділі тисячна колона пройшла вулицями міста і підійшла у притул до облдержадміністрації, чиновники вирішили, що загроза штурму досить висока. Керівники області тепер дивляться на місто через бетонні блоки, якими закрили усі входи, окрім центрального. Я зійшов з ума і вирішив поігратися в інушці. У мене була і є чітка інформація про те, що в Одесу заїжджали бойовики. Пізніше такі ж блоки з'явилися на трасі Київ-Одеса. Водії відразу ж запідозрили – це страх перед автомайданом з Києва. Утім, уже до вихідних одеські чиновники трохи заспокоїлися. Блоки з траси прибрали, найближчим часом заберуть їх із сходів будівлі. Втім, одесити вже встигли охрестити ОДА гробницею влади. Черкаси досі оговтуються від кривавого протистояння, що було тут в ніч з неділі на понеділок. З Києва приїхав автомайдан, почався штурм адміністрації. Хто розпочав, досі ведуться суперечки. Через 20 хвилин після початку штурму Беркут усіх розігнав. Невідомі молодики розбивали машини. Все це відбувалося на очах у правоохоронців. В результаті 11 постраждалих, стільки ж людей затримали. Увесь тиждень тривали суди. Ну і на сьогодні відомо, що під вартою лишається четверо людей. Дві сотні людей щодня перебувають у будівлі, де розташовується облдержадміністрація та облрада. Зовні барикади, всередині обігрів, їдальня та власні загони самооборони. Звільняти приміщення мітингувальники не збираються. Кажуть, захоплення не було, а люди тут на прийомі у депутатів. Кілька спроб легалізувати Народну раду юридично провалилися. Втім, звичайної роботи адміністрації ніхто не зупиняв. Тільки голова облради потрапив до лікарні з інсультом. Тим часом рівненська міліція оголосила, що незаконних наказів не виконуватимуть і силу до мітингувальників застосовувати не будуть. В результаті спекотних протистоянь минулого тижня в руках протестувальників і досі приміщення адміністрацій у 9 областях, а в 14 створили так звані народні ради. Але їхня поява – це виклик не тільки і навіть не стільки офіційному Києву. Люди сприйняли Майдан як можливість вирішити долю країни своїми силами, чого нинішній устрій держави не забезпечує. Як втілюється українська воля до народовладдя в різних областях? Юлія Панкова. У Рівному ціною розбитих дверей облдержадміністрації в результаті шарпанини з міліцією декільком тисячам мітингувальників вдалося прорватися до будівлі. Вже сьогодні міліція та народна самооборона стоять пліч-опліч на одній сходинці. Тепер разом стежать за формуванням нового органу – Народної ради. В Україні розгорівся попит на реальне самоврядування. Свої ті побажання або ті свої ідеї, ті свої трансформувати в якісь рішення, так? Це стосується і податкування, це стосується і повністю освіти, це стосується усіх напрямків, да? Починаючи від того, що, наприклад, суддя має бути обраною посадою, міліціонер має бути обиратися тут на місці, прокурор так само має. Поки мітингувальники господарюють у приміщенні Вінницької обладміністрації, повз них проходять чиновники на свої робочі місця. Головує тут 24-річний комендант з педагогічною освітою. Це плацдарм для наступного ривка. Тобто я не зупинятимусь на тому, що ми просто зробили відкритою цю колишню Вінницьку облдержадміністрацію. Він хазяйновито супроводжує нас і показує список членів Народної ради. Крім депутатів, у ньому є адвокати і громадські діячі.
Також тут виокремили 18 вимог, серед яких забезпечення роботи Народної ради, звільнення посадових осіб та гарантування відсутності репресій та переслідувань. У Львові працівники адміністрації опечатали та покинули свої кабінети. Голова ОДА на лікарняному. Активісти переконані, саме зараз назрів шанс створити самоврядування. Це вияв прямого народовладдя. Ми своїми діями фактично повністю дезорганізували орган влади, тим самим ми впливаємо на владу. Під будівлею Львівської обладміністрації виросли кількаметрові барикади. Щодня збирається молодь. Кожен має чітку громадянську позицію. Організація супротиву на місцях. Що це мається на увазі? Тобто люди на різних територіях, маленьких осередках, місто, селище, регіон, область організовують свою власну ієрархію, але шукають власне прибічників і тих людей, які з народу, і лише тих людей, які з народу, і які мають лідерські якості, які мають організаційні якості. Депутати облради працюють у звичному режимі. Голова ради пояснює, навіть якщо юридично затвердити народні ради, для здійснення самоврядування потрібен доступ до бюджету. Бюджет, який є у Львівській області, це близько 10 мільярдів, які йдуть вверх на Києві. І субвенціями, і дотаціями повертається 7. І оце, що нам стараються сказати, що Львівська область, вона є дотаційною, оті цифри, вони і спростовують ті речі, про які говорять. На сьогодні податки з усіх областей стягуються прямо сюди, до Києва. Повертаються вони шляхом субвенцій, дотацій і не за зрозумілими правилами. Це приблизно як із ЖЕКом. Платиш, а дах все одно тече. Натомість в будинку ОСББ, де керують самі мешканці, за ті ж самі гроші євроремонт, картини та ще й сад на дворі. При розвиненій системі самоврядування гроші залишалися б на місцях, а чітко визначена сума переходила б до центру. Так, за даними Держказначейства, Полтава була б найзаможнішою областю України, адже віддає в державний бюджет вдвічі більше, ніж одержує назад. Харків ішов би на другому місці. Ця статистика розбиває міф про годувальників країни Луганської, Донецької області. Зі спільного гаманця вони беруть на 16 мільярдів гривень більше, ніж туди поклали. Такий дивний розподіл ще й породжує сприятливий ґрунт для корупційних бюджетних схем. Питаннями дошкільної освіти, тобто садочки нам потрібні. Нам потрібні елементарне і банальне прибирання сміття, вивезення, утилізація його. Так? Які громади хочуть того зробити, але не можуть, не маючи фінансового ресурсу. Ну, тому що не доходить воно до місця. Проблему відсутності фінансової підтримки самоврядування відчуває голова районної ради Буська. Сьогодні депутати райради голосують за бюджет, на який фактично не мають впливу. Районні депутати чи районна рада як статист, вона повинна без всякого прийняти своє рішення, ті цифри затвердити і все. Олександр Мороз ще 10 років тому ініціював створення розвиненої системи органів самоуправління на основі Конституції 2004 року. Але вона так і не реалізувалася. У тому, що зараз відбувається на місцях, вбачає двовладдя. Треба переглянути закон про податкову систему і про бюджетну систему. І на величезну кількість потреб регіонів місцевих органів влади і людей, які проживають там, можна забезпечити їх фінансування за рахунок спеціальних фондів на основі земельної ренти, на основі плати за ресурси. Міський голова Львова не чекає змін до законів, а вже від 2008-го впроваджує самоврядування. Андрій Садовий зменшив кількість ЖЕКів у місті, облаштував велодоріжки та обгородив тротуари. Упровадив реставрацію історичної частини міста, облагородження внутрішніх подвір'їв будинків. І все це за рахунок спільного фінансування місцевої влади і самих львів'ян. Сьогодні голова справді європейського міста воліє, щоб принципи Майдану були втілені в життя. Ми хочемо змін. Себе треба міняти, себе кожен має почати. І так ті зміни потрошки підуть. Якщо студент буде давати хабарі за іспит, ну то нашого Майдану. Якщо людина після Майдану приїде, чоловік, так, якого бив Беркут, і він буде давати 100 гривень даїшнику, ну то про що ми говоримо? За 8 років на посаді мер Львова дійшов висновку. Недостатньо обрати депутата чи президента і чекати результату. Необхідно починати з того, на що можна вплинути вже зараз. Юлія Панкова, Дмитро Орлов, ТСН «Тиждень» 1+1. І про загиблих на Грушевського. 22 січня, нагадаю, троє людей загинули від куль під час масових демонстрацій у Києві. І
І хоча слідство у справі триває, встановити підозрюваних міліція досі не може. Кажуть, що немає свідків. Уже зазвучали версії, що тіла могли взагалі підкинути. Нашим журналістам вдалося зробити те, чого не змогла міліція – відшукати свідка. У сюжеті Сергія Гальченка ви вперше почуєте свідчення друга загиблого Михайла Жизневського, який точно бачив, хто і звідки стріляв. Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Роман Сенник. Усі застрелені 22 січня 2014 року у центрі Києва під час сутичок з міліцією. Факт безпрецедентний для нашої країни. Хто це зробив? Увесь останній тиждень звучали різні версії. Провладні депутати висловлювали найоригінальніші. Спочатку казали про снайперів з НАТО. Тепер тіла Грушевського принесли вже мертвими. Я переконаний, що їх убили десь на іншій території. І принесли, кинули там. І вже точно це зробили не правоохоронні органи. Депутати опозиції тримаються однієї думки. Стріляли спецпризначенці, що ховалися за спинами рядових ВВЕшників. Міліція ж на днях прозвітувала, свідків встановити тяжко. А оскільки тіла переносилися, неможливо встановити навіть, де це сталося. Навіть з огляду на той факт, що в місцях масових безладів знаходилося одночасно кілька тисяч громадян, працювали десятки камер вітчизняних та іноземних ЗМІ, слідчі й досі не змогли встановити місце злочину та його свідків, оскільки тіла загиблих неодноразово переміщувалися. Це Ігор Ільків, лікар з Майдану, який намагався реанімувати Нігояна та Жизневського. Загартований бойовими місіями в гарячих точках світу, ніч і ранок на Грушевського він запам'ятає надовго. Масово почали медпункт поступати ранені, контужені, отруєні хімічними бомбовими шумовими ефектами. Все пораженням рогівки ока і очей, верхніх дихальних шляхів. З 12-ї ночі до 9-ї ранку 159 поранених, четверо невідомих, яких називає міліція, це волонтери, які занесли Нігояна та Жизневського до медпункту. Це були ще живі люди, а не підкинуті тіла. Перше тіло волонтери занесли, вони були в шоці, в стресовій ситуації. Пів-шостої, наче поступив перший, будемо вважати, пацієнт в важкому стані, майже труп. Це був Сергій Нігоян, а близько 9-ї ранку волонтери заносять білоруса Михайла Жизневського. За півгодини Ільків фіксує біологічну смерть. Третій загиблий Роман Сенник ще декілька днів боровся за своє життя. Три трупи, три від кульових поранень. ТСН «Тиждень» провело власне розслідування загадкових вбивств. Розуміючи, що працювати на території мітингувальників міліції зараз практично неможливо, ми самі вирушили на пошуки свідків стрілянини. Віднайти тих, з ким в момент пострілів був поруч Сергій Нігоян та Роман Сенник, нам ще не вдалося. А от свідка вбивства білоруса Михайла Жизневського ми таки знайшли. Пошуки тривали 2 дні. Михайло отримав кулю на очах свого друга Тараса Кобялко. Ми відшукали його в українському домі. Він нині сам ледь тримається на ногах з температурою під 40, але зібрався силами і все докладно розповів. 22 числа нас розбудили ранком. Ми виступили 10 чоловік. Йшли з двома дерев'яшками, з двома щитами дерев'яними. І коли прибігли на Грушевську, хто відступав, хто хлопці стояли, ну ми встали в перші ряди і пішли на них. Це кадри саме того проміжку часу, коли був смертельно поранений Жизневський. В цей момент спецпризначенці відступили. Мітингувальники вирішили зайняти старі позиції. В той момент, коли вони не відступали за автобус, ми пішли, як вже кажуть, героями, не то що героями, з криками, з гоплями, побігли ще й за ними, як побігли. І просто Міша Локі, як пухень земля, він пішов, став на другий возле автобуса, щоб закрити дирку, щоб оттуда не стріляли, щоб так само люди підходили. Дерев'яний щит добре захищав від гумових куль, аж раптом Михайло опинився на бруківці вулиці Грушевського з металічною кулею у серці. І в 3 метрах, коли почали гранати, шашки, ну, вистріли, і побачив я, товариш, що він упав, ми підбігли, коли забрали, ну, підбігли так само врачі, забрали його в медпункт. Ми спробували відтворити важливі деталі і розпитали, у який бік падало тіло, щоб зрозуміти, звідки саме був постріл. Тіло падало спиною назад, а не в... Назад це куди?
До українського дому? До українського дому. На щиту, на якому він йшов, є дірка. Дірка не маленька. І, як кажуть, пуля йшла з їхньої сторони. Я був впевнений, що це вони. Вони просто злякалися, що мужні хлопці йдуть без нічого. За свідченням Тараса, ми створили графічне відтворення місця злочину. Це вулиця Грушевського. За словами Тараса, Михайло зайняв позицію між автобусами, обличчям до правоохоронців. Перед собою тримав дерев'яний щит. І ось Жизневський падає на спину. У нього наскрізь прошитий щит та куля в серці. Щит нам не показали, завіривши, що поїхав разом з тілом Михайла у Білорусь. Але те, що у ньому дірка – ще один доказ. Куля летіла не з тилу. Ми запитали лікаря Ігоря Ількєва, під яким кутом куля зайшла у тіло Михайла. Справа наліво було вхідне. Якщо вірити показам лікаря, виходить, постріл відбувся ось з цього сектору, а там нікого, крім спецпризначенців, бути не могло. Набої, якими завдано тілесне ушкодження органів внутрішніх справ, не використовують. І на озброєння не перебувають. Інші набої, крім гумових, і справді в таких випадках не передбачені. А ось зброя, яка може стріляти металічними кулями, є. Попередньо Жизневського та Сенника вбили кулі 12-го калібру. Гвинтівка Форд 500Т використовується спецпризначенцями на Грушевського і має саме 12-й калібр. А ще в неї можна запросто зарядити металеву картеч, з якої був вбитий Інігоян. Форд 500Т стріляє тим, чим ви його будете споряджати. Це буде вогнепальний постріл. Тобто вогнище від того, що щось запалилося. А який буде снаряд, гумовий чи свинцевий, це залежить тільки від того, який патрон туди вставляєш. Ця рушниця стріляє або такими, їй байдуже. Не байдуже тільки тому, в кого стріляють. Власне, минулого тижня Україна перейшла межу. Вперше були коктейлі Молотова та Бруківка. Вперше були сотні травмованих від куль та гранат правоохоронців. Вперше справжні жертви. Ми за крок від громадянської війни. За крок від громадянської війни. Цього тижня міліція вела допити. У розташування УБОП приходив свідчити лікар. Слідчі твердять, прогресу у справі мало і потрібна допомога свідків. Та йти в міліцію майданівцям небезпечно, як і міліції на Майдан. Очевидно, що без офіційного розслідування встановити, хто стріляв, неможливо. Але якщо цього не зробити, нових пострілів не відвернути в обидва боки. І непокараний вбивця для громадянської війни якраз і може стати тим самим спусковим гачком. Сергій Гальченко, Андрій Сокуренко та Богдан Стрілець. ТСН «Тиждень» 1+1. Дисциплінованих працівників апарату Міноборони в п'ятницю скликали на збори, і в результаті з'явилося звернення до президента Януковича вжити невідкладних заходів для стабілізації ситуації в Україні і досягнення злагоди у суспільстві в межах чинного законодавства. Сам міністр оборони Лебедєв раніше заявляв, що збройні сили можуть бути задіяні лише в разі введення надзвичайного або воєнного стану в країні. Цього ж тижня виступила із заявою і Служба безпеки України, яка досі мовчала і щодо виродень та катування громадян, і щодо розстрілу протестувальників. Разом із міліцією працівники СБУ викрили спробу захоплення влади. За версією правоохоронців, зловмисником є партія «Батьківщина». Це нібито випливає із матеріалів, знайдених у комп'ютерних серверах. Їх вилучили під час обшуку в будівлі, де розташований і офіс «Батьківщини». За фактом, Служба безпеки відкрила кримінальне провадження. Слідчі МВС та СБУ виступили із заявами, які збігаються слово в слово, і сповістили. На серверах знайшли свідчення, що масові протести на Євромайдані були не спонтанними, а спланованими. І буцімто передбачався сценарій, при якому домінгарів застосують силу, а це, цитую, «викличе широкий резонанс, підірве авторитет чинної влади і президента». Кінець цитати. У партії «Батьківщина» цю заяву назвали черговою провокацією силовиків. І нагадали, досі міліція заявляла, що проводила обшук у сусідній фірмі. І вилучила комп'ютери комерційної організації, яку підозрювали у шахрайстві із податками і зарплатою. Як сервери комерційної організації із сусіднього офісу перетворилися на сервери «Батьківщини». Тим часом лідери опозиції стали учасниками міжнародної конференції з питань безпеки у Мюнхені, яка більшу частину своїх дискусій присвятила Україні, шукаючи вихід з кризи. Опозиція привезла туди свій план із 4 пунктів, а натомість отримала надію на фінансову допомогу у 15 мільярдів доларів.
Про очікування нового коаліційного уряду і готовність з ним працювати, сказав і президент Обама на своїй відеоконференції із американцями. А зазначивши, що майбутнє України у Європі, додав, комерційними та історичними взаєминами України із Росією жертвувати не треба. Додаткові сигнали, що Київ таки наближається до врегулювання кризи у Брюсселі і Москві, шукали Наталя Фібрік і Маргарита Ситник. З усього світу радяться по Україні на тлі закликів Мюнхенського Євромайдану. Демонстрації тут тривають цілодобово. Мітингарі тримають у руках плакати, а також фотографії зниклих безвісти, вбитих, закатованих та травмованих. Вони вимагають світ нарешті втрутитися. Як радяться на 50-й ювілейній Мюнхенській конференції з питань безпеки? На одній панелі звели ще урядовця Леоніда Кожару та опозиціонера Віталія Кличка. Мюнхен продемонстрував, що події в Києві розвели Євросоюз та Росію по різні боки барикад. Для мене майбутнє України в Європі. Чому не слышно осуждающих голосов в адрес тех, хто захватує і удержує до сих пор адміністративні здания, нападає на поліцейських, поджигає поліцейських. Німецька канцлер Ангела Меркель дивиться на події в Україні іншим поглядом. Люди на Майдані мирні, більшість демонстрантів вражають, як вони простоюють на ночі, на холоді, на морозі, як віддано вони борються за цінності, які об'єднують весь Європейський Союз. Києвом увесь тиждень гуляють то єврокомісар Штефан Фюле, то головний дипломат Євросоюзу Кетрін Ештон, то делегація європарламентарів. Навіть американський президент згадує про Україну у своєму щорічному виступі перед Конгресом. В Україні ми відстоюємо принцип, що кожен народ має право висловлюватися вільно і мирним шляхом та обирати своє майбутнє. Вільно та мирно, та, будь ласка, швидко. Західна преса мріє втерти носа Росії перед Олімпіадою, якщо українці швидко замиряться. Важко вигадати кращий епізод для Олімпіади в Сочі. Давайте сподіватися, що побачимо, як Путін вимушено посміхається натовпом на Олімпіаді, жалкуючи про те, що Україна розвернулася на Захід. Олімпійські ігри в Росії ось-ось почнуться, але топ-темою для росіян залишається український майдан. Замість того, щоб отримувати дивіденди від найдорожчої в історії спорту зимової Олімпіади в Сочі, Путін змушений обговорювати український конфлікт. До того ж, не дуже товариській себе атмосфері. Замість дводенного помпезного саміту Росія-ЄС він отримав двогодинну зустріч в Брюсселі. Путін запевняє, ніхто ні на кого не тисне і заявляє, жодні угоди між Києвом та Москвою скасовані не будуть. Будемо ли ми пересматривати наші договоренності по кредитам і по енергетиці, якщо к власті прийдуть опозиція? Не будемо. Але вже наступного дня демонстративна нарада з Дмитром Медведєвим, який сумнівається в доцільності співпраці, незрозуміло з ким. При розумінні необхідності виконання всіх договоренностей ми повинні робити це осмислено. А осмислено це можна робити тільки тоді, коли ми будемо розуміти, який буде економічний курс нового правительства. Хто буде там працювати і яких правил вони будуть придержуватися. Про активну участь Росії в українській політичній кризі на Заході не говорить, хіба що лінивий. Офіційна ж позиція євродипломатів – Україна не може бути трофеєм у змаганнях між Москвою та Європою. Ми не змагаємося ні з ким за Україну. Що ми хочемо, то це, аби український народ мав право вирішувати своє майбутнє. Ми поважаємо суверенітет України. Україна – це незалежна країна, і на це слід зважати. Це наша позиція. Жорстка і суперечлива резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи розкритикована Росією, Сербією та Грецією. В ній взагалі погрожують позбавити українську делегацію права голосу вже навесні. Покладають провину за ескалацію подій на обидві сторони і вимагають якнайшвидшого вирішення. Асамблея розглядає скасування антипротестних законів як чітку ознаку того, що Верховна Рада має намір виконати роль примирення. Через це асамблея не хоче позбавляти права голосу українську делегацію зараз. Разом з тим, вона може розглянути такі санкції у квітні, якщо серйозні порушення прав людини триватимуть. Доки офіційний Кремль грає у невтручання, оточення Путіна озвучує поради президентові України. Або він захищає українську державність і придушує заколот, який спровокований і фінансується зовнішніми силами, або він ризикує втратити владу. І тоді на Україну чекає зростання хаосу і внутрішній конфлікт, з якого не видно виходу. Втім, значно відвертіше у висловлюваннях скандальний лідер ЛДПР Володимир Жириновський. Для нього вторгнення російських військ в Україну – це не війна, а просто наведення ладу. Треба, щоб русські війшли на Україну. І я би це привітував. Я вже определив, цю задачу можу поставити.
каждой дивизии ВДВ. Эти ребята бы сейчас бы заняли все ключевые посты. К чему это приводит? Значит, мы убираем все эти пятую колонну, всех убираем. Знайомий з російськими військами не за чутками. Колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі в американському Wall Street Journal називає події в Україні першою геополітичною революцією 21-го століття. Путіну здалося, що йому нарешті вдається витискати Захід із пострадянського простору, який він вважає своєю природною вотчиною. Але тут почав діяти непередбачуваний фактор – потяг українців жити в демократичному, відкритому суспільстві, на чолі якого стояла б незаплямована влада. На великій шахівниці український Майдан став цінною фігурою, що за нього ведуть боротьбу великі гравці. І поки Європа намагається виступати посередником і не злити Москву, то в кулуарах американського конгресу охоче діляться інформацією про санкції, що їх планує запровадити адміністрація Обами, а Канада вже запроваджує. Утім, на відміну від Близького Сходу, де мало хто, крім спеціалістів, може розрізнити сунітів та шиїтів, Україна – це зовсім інше. Це гігантська територія Європи, великий транзитний та енергетичний вузол. Це потенціал людський та ресурсний. А головне, це зовсім поруч, тож і наслідки будуть одні на всіх. Майдан у центрі столиці стоїть уже більше як 2 місяці, намагаючись донести владі світові свій біль, свою тривогу, свою надію і свою рішучість. Але у багатьох мешканців країни, зорієнтованих насамперед на телебачення сусідів, і досі виникає багато запитань. Для чого вони там стоять? Скільки їм за це платять? Хто ними керує? Щоб допомогти порозумінню, ми записали запитання в одній частині країни і попросили на них відповісти людей на Майдані. Далі цю розмову слухайте без коментарів. Добрий вечір, дорогі українці. Добрий день, шановна громада. Для чого ви знаходитесь на Майдані? Які ваші цілі? І що ви хочете отримати від цього мероприятия? В першу чергу ми хочемо отримати, щоб наша людська гідність була захищена. Щоб на Україні прийшла на кінець законність, щоб закон був для всіх один. Щоб нас почули, нас побачили, зрозуміли, що ми вже люди. Не знаю, як вони свої сім'ї, дітей бросили, оставили. І задають такі глупі питання. Стоять за євро, це взагалі глупість велика. Це не глупість. Тут сім'ю я не покинула, я сюди приїхала із своєю сім'єю. Я сюди приїхала не за євро, я сюди приїхала, прежде всього, за наш весь народ. І за Кримський, і за Харків, і за Донецьк, і за Западну Україну. А що ви пропонуєте? Сидіти на дивані і стогнати? Чому вони стоять на Майдані, а не працюють? Я працюю до 6 вечора, а після 6 вечора я на Майдані. Сьогодні субота, мій вихідний день, я його проводжу так. Я працюю. А чому вони продаються за гроші? То одні, то другі, то треті, то п'ята. Вони просто продаються тупо. І найцікавіше, що всі люди вокруг це розуміють. Я взагалі не розумію цього питання. Хто продається, за що продається? Мені ніхто не платить, а навпаки, я приношу на Майдан все, що потрібно, все, чим я можу допомогти Майдану. Коли ви думаєте, наконець, об'єднати Україну? Або ви хочете її розділити? Тут ніхто не роз'єднує Україну. Ви знаєте, сьогодні я познайомилася із жіночкою, яка залишила свою маленьку дитинку, от 1,5 рочки, і приїхала сюди з Луганська. То я гадаю, що Майдан об'єднує нас усіх. Хто возмістить убитки за розгром вулиць? Ми зберемо всім народом українським велику толоку і проведемо прибирання нашого Києва. Якщо упадуть морози, буде плюсова температура, а розтають на 80% состоящі з снігу барикади мітингуючих, і то есть, ну, як вони будуть швидко восполняти этот как бы свой пробіл в защиті. Ми твердо переконані, що поки впадуть морози і розтопляться барикади, всі наші вимоги будуть виконані. Ми переможемо. Повернемося з перемогою додому. Слава Україні! Цього тижня на Грушевського було тихо і дуже холодно. Правоохоронцям, які боронять урядовий квартал, не давали спокою, хіба що матері Майдану і журналісти. Пресу по той бік барикад нарешті запросило керівництво МВС з тією умовою, що зніматимуть лише побут внутрішніх військ. Багато відзняти не вдалося, військовики як один запевняли, що не мерзнуть і годують їх добре. А ось ці кадри, на яких молоді хлопці, напевне, що вчорашні призовники на власних щитах з'їжджають із гірки, нагадали усім, що і вони заручники ситуації.
Ось несподівана зміна вектора колишнього українського прем'єра викликала бурхливу реакцію в соцмережах. Про мантри Миколи Азарова та деякі інші помітні події тижня далі стисло. Екс-прем'єр Азаров уже асоціювався з Європою. Індивідуально. Після звільнення з посади він полетів до Австрії на приватному літаку, повідомила місцева газета «Кроненцайтунг». Зараз Азаров, за її даними, у Відні, у свого сина, і планує залишитися там надовго. Чи правда все написане, нардеп Микола Томенко вимагає відповіді в СБУ. Ще на одного Леніна в Україні стало менше. У Фастові на Київщині вночі невідомі повалили сталевий пам'ятник вождю світового пролетаріату заввишки близько 6 метрів. Міліція відкрила кримінальне провадження. Стаття про хуліганство передбачає від штрафу до ув'язнення на 5 років. За 2 місяці протестів в Україні це вже 5-й повалений Ленін. Опозиційний російський телеканал «Дождь» хочуть закрити. Скандал розгорівся після опитування на його сайті. Чи варто було здати Ленінград, щоб зберегти сотні тисяч життів? Телеканал вибачився, однак міські депутати закликають генпрокурора Росії канал закрити. А найбільший тамтешній оператор «Ростелеком» уже вимкнув його у своїх мережах у Москві та Санкт-Петербурзі. І закриваються кордони. Росія заборонила в'їзд до себе на 3 роки майже 28 тисячам українців. Бо, як вважає Федеральна міграційна служба, вони перевищували термін перебування в Росії. Незгодним служба радить писати їй на сайт. В свою чергу Молдова образилася на Україну. Бо за новими правилами в'їзду до нас, молдовани мусять мати при собі не менше 400 євро. Кишинів обіцяє адекватну відповідь. Відповідальність за теракти у Волгограді, коли загинули більше 30 мирних людей, взяло на себе ісламістське угруповання «Ансар Аль-Суна» з Іраку. Воно вимагає вивести федеральні війська з Кавказу і заявляє, нападали за вказівкою Доку Умарова, одного з очільників північно-кавказьких бойовиків, якого президент Чечні 2 тижні тому оголосив мертвим. Тепер бойовики погрожують терактами в Олімпійському Сочі. І нова тривога дня. Сьогодні на Донеччині сталася залізнична катастрофа. Спалахнув потяг, що привозив 66 цистерн із зрідженим газом із Казахстану до Польщі. О 6 ранку 20 цистерн зійшли з рейок, 2 зразу вибухнули, ще 5 розгерметизувалися і зайнялися. На щастя, більшість цистерн вдалося відігнати від осередку займання. Кілька десятків пожежних машин і 3 спецпотяги змогли загасити полум'я лише через 13 годин. Селище Леніна розташоване буквально за кілька кілометрів від місця аварії. 250 людей із найближчих будинків евакуювали. Що стало причиною аварії, з'ясовує слідство. Одна з версій – підпал. Голод і холод в кількаденних заторах. Містечка і села без світла і води. Кучугури в людський зріст. В Україну прийшли снігопади. Нерівна боротьба людей зі стихією триває від початку тижня. Тоді накрило схід країни – Дніпропетровськ, Запоріжжя, Донецьк, далі Черкащина, потім Львів. Всього в сніговій пасці опинилися 12 областей – це половина країни. Для комунальників це знову катастрофа. Подекуди бракує і робітників, і техніки. Люди озброюються лопатами і самотужки розчищають вулиці рідних міст. У відірванні від сполучення села провізію возять снігоходи. На дорогах численні аварії, а ковзанка на дніпропетровських шляхах показала результат, від якого перехопило подих. Автобус із пасажирами буквально завис над прірвою. Крим і Одеса не схожі на себе, там справжній льодовиковий період. Ось ці кадри з півдня. Синоптики втішають, негода відступить найближчими днями, тепліше вже сьогодні. Але чи останній це удар стихії, не уточнюють. То не здається під натиском холодів, то це столичний Майдан і вартові барикад на вулиці Грушевського. Наш кореспондент Ганна Бока зараз на прямому зв'язку звідти. Аню, вітаю. То які настрої зараз на Майдані і на підступах до урядового кварталу? Чи падає градус, якщо не морозу, то хоча б внутрішньої напруги? Як люди до ночі готуються? Алло, якщо на термометрі градус то знижується, то підвищується, а от настрій у людей залишається незмінним. І попри те, що вони готові в будь-яку хвилину до будь-якого розвитку подій, сьогодні вони все чіткіше наголошують на тому, що люди на вулицях на 90% виконали свою частину роботи і тепер кажуть слово за політиками. І вони сподіваються вкотре на засідання депутатів у Верховній Раді вже у вівторок. Я гадаю, що вулиця вже зробила все, що треба. Нам залишилось тут бути, обороняти себе і захищатися. А весь, скажімо, вир подій перебрався зараз у Верховну Раду.
Попри те, що вже кілька місяців триває така напруга і в країні, і в центрі столиці, вражає те, що у людей не втрачається ентузіазм і вражає їхня самоорганізованість. Навіть в таку пізню пору, в ці хвилини, на вулиці Грушевського колупають канави для водостоку, прибирають на Майдані Незалежності, зігрівають людей тут гарячими стравами, мітингувальники приносять пожертви на потреби Майдану, а вартові польові прямо посеред шин вмощуються на нічну зміну. Пройшла ротація сил і серед військових, аби їм не було сумно чергувати. Протестувальники встановили для них імпровізований екран і на ньому транслюють новини з різних телеканалів. Але силовики по той бік барикад, здається, нічого і не чують, і не бачать, адже їхнє керівництво встановило сильний прожектор і засліплює те відео, і заглушує його сильними гучними співами зірок естради. І що мене сьогодні вразило як кореспондент, який тут з дня в день працює в центрі столиці в гарячих подіях, те, що ми сьогодні, на відміну від багатьох попередніх днів, зустрічали багато росіян, які приїхали підтримувати українців. Я приїжджаю в Стернук, де люди живуть ідеалами. Тобто я не можу пояснити русским в Москві, що таке ідеал, що таке свобода. Я не можу перевести слово «свобода» з українського на русский. Воно не переводиться. Открой ту дверь, купи білет в Україну, ти увидиш перед тобою весь мир, і ти вдихнеш свободно воздухом. Вони цього не розуміють, вони ту дверь не відкривають. Мені обідно до сліз. Алло, ну і в ці хвилини все спокійно, і люди, їх тут не чисельно, але вони вже традиційно одне одному бажають спокійної ночі. Студія. І ми бажаємо також. Дякую, Аню. Ганна Бока про настрої на Майдані Незалежності поблизу вулиці Грушевського, де минулого тижня було найгарячіше. Звільняти цю територію мітингувальники не збираються наразі і чекають мудрих рішень від Верховної Ради. Ну, а на завершення у нас небувале музичне єднання Польщі з українським народом. Найбільші польські канали і радіостанції одночасно у своїх ефірах запустили пісню «Подай руку Україні». У кліпі вражаючі кадри протистояння на Грушевського і мільйонних мітингів на Євромайдані. Польсько-українсько-білоруський гурт «Тарака» закликає не лишатися осторонь, адже усі ми дослівно одна родина. Вже не вмерла, не вмерла Україна, є ми разом, єстеш ми як родина, є надія, що вічно припоміна, вже не вмерла, не вмерла Україна. Повністю цей кліп ви зможете побачити на нашому сайті DSN.UA. Ну, а як довго стоятиме Майдан? І як змінити країну на краще мирно? Обговорюють не тільки на вулицях і в транспорті, але й на світських вечірках. Що про це думають українські та російські зірки шоу-бізу? А також які секрети повідала берегиня Майдану, співачка Руслана, в ексклюзивному інтерв'ю Каті Осадій. Дивіться сьогодні у світському житті. Ну, а ми із головними подіями наступного тижня знову чекаємо на вас у неділю о 19:30. Бережіть себе і до зустрічі. Невероятная история могла произойти абсолютно в любой стране. Но почему-то не повезло именно Украине. Итак, 31 декабря где-то на Банковой. Так, добре. Все есть, все готово. Так, шампанское. Ага. Есть. Все. Виктор Федорович. Да. Виктор Федорович! Да слышу я, кричите. Все, готово? Шампунь налил? Выходь. Я не пойду. Чего? Боюсь. Что вы боитесь? Андреич, скажи только честно, там в первом ряду нет этих, как его, чернобыльцев и пенсионеров?